Просто тихо. Сидіти дочкою. Дівчатки. О, це скоро приїхала. Він дітей любив страшне. І оце і босіть, і так біля його всі. Баба почопа на кладбище, поки дочопає. Ну він сам не місцевий, так? Він з Пирятина. Ні, він не з Київської області, не з Пирятинського району. З Пирятинського району, я казала. Ні, ні, я скажу, звідки він зараз. З Оржицького району переїхали вони. А десь у мене записано було, не взяла з собою. Було моє записано. А люди його вже так добре знали, що він поважав. Вони жили тут 12 років, оце він жив в Естонії. То поїхали там трошки побули, а то... Тут він жив. Ага, вони їздили, а тут уже тут і воду попроводив, ванну, і туалет, все поробив. Бо я все хочу зробити. Роботящий, так? Да? Ну, да, він такий, да. Він невидачий. Він на заробітках був у Києві, і око то бив, то це, та око вибив, він і на групі. О, і він, да, вже він сам невидачий. Поїхав, його ж ніхто не взяв, да, воєнкоматі його. Не взяли. Він да, добровольцем пішов? Добровольцем. Перший день пішов він, да, оце пішов Ляшенко, він і жончиця. А вони поїхали разом усі в Миргороді, приїхали, пішов він у Миргороді військомат, і там йому не дали. Він зайшов в автобус, сам сів, а тоді ж хлопці ж кажуть уже, а ти що, теж пройшов комісію? А він каже, місто ж є, я поїду все одно, сам поїхав. А тоді вже ж подалку його забрав до себе туди. Ну це ж подалка, да. Казав, що каже, це такий солдат був, каже, з яким можна йти в розвідку. Да. Дуже, каже, він надюжний. Серйозний, звісно, надюжний. І вони свої, бачите, хлопці друг друга там підтримали, їм було хорошо разом. Вірили друг другу, вже не треба, що хтось там чи піде, чи не да, піде. Чи, бачиш, що свій. Я ці, бачиш, свої, вже вони друг друга підтримували. Він же вбронений, да, лежав у больниці, а тоді вдома ж був трошки. А тоді ж після того, кажуть, просив тільки до подалки. Мене тільки до подалки. Ну, та вони там здружилися, да. Похорон за похорон. Я встала сама. Я встала сама. Там і сама. Трьома дітками. Трьома дітками. Thank you.
нашої держави, за яку героїчно загинув ваш чоловік. Ласки твоєї молимось тобі, вислухай нас і помилуй. Ще молився за упокій душі спочила Божого представна воїна загиблого Леоніда і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. 6 серпня 2022 року під час ведення бойових дій в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області в результаті авіаційного удару з боку противника загинув наш односелець, солдат 3-го аеромобільного батальйону військової частини А-4350 Берета Леонід Васильович. Йому назавжди залишиться 39. Мітинг, присвячений пам'яті Берети Леоніда Васильовича, оголошується відкритим. На наші мирні міста, села почали скидати бомби. Так само, як і в 41-му році німецькі фашисти, сьогодні ми називаємо їх рашистами, почали війну проти мирної держави. З цього часу всі згуртувалися. Хто почав допомагати волонтерством, хто почав стояти на блокпосту, а такі, як Леонід, пішли добровольцем на фронт. Їм би ростити дітей, радувати свою сім'ю, чекати онуків. Але, на жаль, ми сьогодні з ним прощаємося. Ми не пробачимо росіянам жодної сльозини, жінки, дитини. Горіть їм в пеклі. Чорним важким каменем ударила в оселю Тетяни Сергіївни Богдан. Це звістка про те, що війна забрала чоловіка, забрала батька неповнолітніх 3 дітей, забрала у матері сина, забрала у сестри брата. Це воїн-герой, який загинув і з яким ми сьогодні прощаємось востаннє за кожного з нас з вами. За те, щоб під мирним небом і в радості зростали його діти. За те, щоб жили всі ми в незалежній і вільній країні. Ми сьогодні розділяємо горе із вами, Тетяна Сергіївна. Ми вас не залишимо. Вірте. Вірте в перемогу. І вірте в все те, що буде добре. Адже на вас положено зараз двійна відповідальність. Ви відповідаєте за себе, за дітей, і разом з тим за себе, як за маму, і за чоловіка, як за батька. Ніхто не зможе, дякуючи цим всім хлопцям, що тут стоять і знаходяться нині там, не дасть поневолити Україну, не дасть знищити українську націю. Не буде цим звірям, які приходять знищувати нас, не буде спокою ні на цьому і не на тому світі, тому що вони не заробили того спокою, не заробили того життя, а заробили тільки прокльонів, які дають їм матері, батьки, друзі, рідні, близькі. Вся Україна подає ці прокльони на цього звіра. Йому тільки одна дорога до пекла, тому звірові, тим всім, які прийшли сюди, на цю нашу землю, знищувати нас. І обов'язково всі востану, всі воїни, всі, і разом Леонід і всі, хто пішов, вони всі живі.